17 на годиннику. Найсвіжіше випуск телевізійних новин Миколаївщини. Студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. У Миколаєві через несправний колектор призупинили рух трамваїв за маршрутом номер 1, номер 7 та номер 10. Аварія сталася через газову корозію бетону на перетині проспекту Богоявленського та вулиці Космонавтів. Близько 8 ранку під трамвайними шляхами ввалився колодязь, глибина 8 метрів. Наразі місце проваля огородили. Працівники комунального підприємства «Водоканал» готуються до ремонтних робіт. Буде траншея, що я не можу сказати, яким розміром буде. Там все буде залежати від складності роботи, це буде по ходу, ми будемо виясняти. 10-й маршрут не ходить, 7-й маршрут не ходить. И сегодня единица ходит яхт-клуб «Военная третья», а до завтрашнего дня он будет ходить яхт-клуб «Чкалова» и «Шестая». Кадрові ротації миколаївських правоохоронців особовому складу управління патрульної поліції області сьогодні представлено нового керівника. Ним став старший лейтенант поліції Віталій Даніла. Очільника патрульних представив заступник голови Нацполіції Олександр Фацевич, який спеціально для цього приїхав до Миколаєва. За його словами, Віталій Даніла призначений з випробувальним терміном. Нагадаємо, до того патрульну поліцію Миколаєва очолював Максим Ахрамієв. Тепер він є тимчасово виконуючим обов'язки заступника начальника ГУНП. Сьогодні, 30 січня, відзначають День спеціалістів військового соціального управління Збройних сил України. Серед них є і військові психологи – люди, що допомагають бійцям подолати жахи війни. Наша Вікторія Чернявська готує відеосюжет на цю тему, і ви його зможете побачити вже о 19-й на телеканалі «Миколаїв». Майже режим тиші за минулу добу російсько-окупаційні війська один раз, але все ж таки гатили із заборонених типів зброї по позиціях українських захисників на сході країни. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Донецькому напрямку близько 3-ї години ночі ворог впродовж 45 хвилин вів вогонь по наших оборонцях з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї у районі населеного пункту Кам'янка. В результаті дій противника жоден український захисник не постраждав. На інших ділянках нашої оборони порушення режиму припинення вогню не спостерігалося. І до подій місцевих у Миколаєві розробляють унікальний додаток для смартфонів, який допомагатиме батькам контролювати харчування дітей у школах. Спеціалісти IT-відділу міськради вже отримали технічне завдання. Що це за додаток і як саме він працюватиме, дізнавалась Наталя Якобсон. Програмка виглядатиме як гра, адже додаток має бути простим у використанні і зрозумілим навіть першачкам, каже помічник міського голови Дмитро Григорів, який відповідає за його розробку. Після реєстрації дитячого аккаунту на телефоні батьки можуть позвонити дитину, попросити сфотографувати, чим тебе кормять в столовій сьогодні. Дитина фотографує на мобільний телефон їду, вибирає випадаючим, скажімо так, меню, скрол из стороны в сторону, фотографию блюда, на которое больше всего похоже, і, відповідно, зберігає цю фотографію. Також дитина може оцінити страви за смаковими якостями і поставити під фотооцінку, після чого надіслати світлину батькам. З сумарного рейтингу фотографій цього блюда, дитина, зроблено за кілька днів, складається сумарний рейтинг блюда, і з сумарного рейтингу блюда може складатися сумарний рейтинг меню, яке буде подаватися в школі за той чи інший період часу, і з сумарного рейтингу меню буде складатися сумарний рейтинг школ, який ми будемо в виді графічної частини. А поки мобільний додаток знаходиться в розробці, батьки оцінити страву в шкільних їдальнях можуть лише на вигляд. Для неї в буфеті має бути спеціальне місце. Принаймні, в школі номер 53 ми його знайшли. Є тут і меню окреме для учнів молодших класів, дітей пільгових категорій і групи подовженого дня. Кожен день у нас різні блюда, в тому числі каші, плюс пюре картофельне, плюс макарони. Компоти варимо, чаї. Компоти з ізюмом, сухофрукти, чаї, чаї з лимончиком. Поставка продуктів – філе куріне, говядина натуральна, не на кості, м'якоть. Потім є у нас тріска красна, остання поставка, і плюс печень говяжа. Сьогодні в учнів молодших класів на сніданок – рисова каша, печінкова котлета, салат з капусти та бутерброд. Дітей переважно таке меню влаштовує. Я кушаю ріс,
котлету и бутерброд. Мне это нравится. Аріна Радевич навчається в першому В. Каже, що любить каші і котлети з бутербродами. Тож сьогоднішня страва заслуговує, на думку дитини, найвищого балу. Я дуже люблю котлети. І ще я люблю кашу. Я б поставила 12. Батьки учнів вітають подібну ініціативу міської ради. Вважають, що з часом мобільний додаток зможе вплинути на якість харчування дітей в кращий бік. Я, конечно, за правильное питание, за полноценное, ибо ребенок, проводя в школе более 6 часов, требует пополнения организма витаминами и соответствующими элементами. Я думаю, что нужно попробовать. Положительно оцениваю. Я считаю, это ее точка зрения, потому что мое мнение, а мнение ребенка, это прежде всего, и я очень за. За це пропозиція. Поки додаток знаходиться в розробці, для його запровадження у школах необхідне розпорядження виконуючи обов'язки міського голови. До того ж, аби скористатися додатком, в кожної дитини має бути смартфон. А от чи зможуть це дозволити собі усі батьки? Наталія Якобсон, Олександр Попов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Ялинами та соснами відтепер ласують у Миколаївському зоопарку. Дерева, які залишилися після новорічних свят, вже звозять до звіринцю. Подрібнюють їх там та додають до раціону тварин. Тему продовжить Євгенія Голубова. Про готовність прийняти хвойники, які люди викидатимуть після свят, у зоопарку повідомили ще на початку січня. І от зараз, коли всі ялинки розібрані, їх почали доставляти до звіринця. На сьогодні тут назбирали 6,5 тонн сосен та ялин. З них відібрали 1,5 тонни, які взагалі не були продані та не оброблялись хімічними речовинами. Їх переробляють на їжу для жителів зоопарку. Директор закладу каже, це корисне доповнення до раціону тварин. Але і тут варто пам'ятати про відчуття міри. Взагалі-то хвої животним давати много не можна. Це дуже біологічно активне вещество – хвоя. І якщо хвою давати в великому кількості, вона може визвати серйозне нарушення мочеполової системи животних. Вона може посадити почки дуже сильно. Тому тут хвою увлекатися не можна. Частину деревини підсушать і подрібнять. Використовуватимуть на устілки. Ви можете побачити за мною, тут близько 5-6 тонн, які підуть на переробку для підстилки та посипання доріжок декоративних по території зоопарку. Вся ця ялинка, яка є, планується піти нам на доріжку під вольєри хижих тварин та також у вольєри до дідову хату до козлів. Вони сиплять приблизно більше 8 сантиметрів, це біля 8 тракторів. На невеликий об'єм. От ведмедям, верблюдам і великим кішкам дісталися цілі ялини. Працівники зоопарку кажуть, це не просто декорації, а й гарна розвага для тварин. Я думаю, що вони були дуже задоволені, тому що якесь новшество в їхніх вольєрах. Також тваринки можуть погратися, птиці під ними ховалися, коли сніг йшов. Хижі тварини, в яких ставимо їх, звичайно, вони пробують точити свої когтики, граються, підкидають. Така акція в Миколаївському зоопарку триває понад 5 років. І наступного 2019-го співробітники сподіваються долучити до неї ще більше людей. Євгенія Голубова, Андрій Завродній, телевізійні новини Миколаївщини. І на цей час це була вся інформація. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І оновлений випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00. Тоді і побачимось.